Дай Боже здоров'я власникам тяжких дизельних мотоблоків. Часто задають питання, які варіанти кріплення трьохточкових навісок до КПП у вас є. Показуємо. Сама ходова – це на плиті 20 мм, потім за нею йде на швелері 16-му і на 12-й плиті. Тобто будь-які варіанти, можливо, є в наявності зараз такий асортимент і на 20-й плиті, на 12-й плиті і на швелери. Кого цікавить замовлення таких трьохточкових навісок, телефон, як завжди, залишаю в підписі. Пишіть, дзвоніть, лайкайте, дизлайкайте. От, замовляйте, отримуйте, працюйте, ставте. По ціні завжди зможемо договоритися. Ціна може бути дуже цікава. От. Є варіант навіть безкоштовної доставки або доставка за наш рахунок. Ну, безкоштовна вона не може бути, хтось має за це платити. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Зробимо вам навіску. Всім дякую за увагу.